У Рівному в магазині застрелився молодий чоловік. Трапилось це на очах у продавців торгового закладу у мікрорайоні Ювілейний. За попередньою версією, хлопець прийшов у магазин, купив сік. Пізніше дістав мисливську рушницю і вистрелив у продавця. Встановлено, що рівнянин, якому 25 років, зайшов до магазину з мисливською рушницею і вистрілив дівчину, якою, нібито за попередніми даними, зустрічався рік тому. Потім приставив рушницю до своєї шиї і вчинив самогубство. Працівники магазину шоковані. Декому знадобилась медична допомога. Розказувати на камеру, як все було, відмовились. Ні, на камеру ні, точно ні. Просто у нас найкращі товари. Весь день на місці події працює слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією, чоловіку, який застрелився, було 25 років. Він має дві вищі освіти. Проживав з матір'ю. Рушницю купив місяць тому, якраз її оформляв. Що змусило рівнянина покінчити з життям, з'ясовує слідство.